Це будинок жительки села Степне Людмили Каптьолової. Внаслідок ворожого ракетного удару 29 грудня в ньому повилітали вікна, вирвало міжкімнатні двері та пошкодило дах, понівечило покрівлю і у господарчих спорудах. Я спала в спальні. Я, як случилося, почула, що то, знаєте, як більше, як падає град, ну це було мільярди раз більше, шуміло. Я вскочила, вискакуюся зі своєї спальні і біжу в другу кімнату, і тут мені назустріч летить міжкімнатна двері. І вона падла на мене. Я її так от толкнула. Я тоді попід забором біжу до брата. Як забігла до них, побачила, що і брат, і невістка живі. Мені трошки лягло. Ми сиділи всі, як от зайці полохливі. Нині лагодити будинок пані Людмилі допомагають волонтери Запорізького осередку добровольчого будівельного батальйону «Добробат». Вони зняли шифер повністю, потім нас сільська рада привезла доски, рейки, вони там стропила лагодять. А тепер оце ж перекривають, дала сільська рада і брезент, вони зараз ось хлопчики накривають. Студент Сергій у вільний від навчання час разом із іншими добробатами допомагає накривати дах у селі пані Людмили. Хлопець каже, будівельного досвіду немає. Тож, як це робити, дізнавався у інших волонтерів. Все просто, якби старі шибки знімаєш, ставиш нової, все просто, походу, якби за 10 хвилин розібрався і все. Сьогодні перший день, а взагалі з цими людьми вже декілька разів, разів 5, думаю. На які об'єкти їздили? За Сталіварів були прильоти. Де ще? На правому березі в частні сектора людей мало, якби хтось має це робити. Волонтери Запорізького осередку добровольчого будівельного батальйону «Добробат» почали працювати у Степному 29 грудня, коли село обстріляли російські військові. В перші дні розбирали завали та прибирали сміття. Нині ж займаються ремонтними роботами. Відновити планують два будинки. Ми дізналися про приліт, зв'язалися з головою ОТГ. А глава ОТГ нас вже скомунікував з людьми, які потребують нашої допомоги. За допомогою місцевої влади ОТГ, тобто отримали деякі будівельні матеріали та почали ремонт даху на цій будівлі в рамках тих можливостей, які у нас наразі ми маємо. Далі будемо оцінювати, скільки потрібно ще необхідних матеріалів та приймати рішення у дальнішій відновлі. Сьогодні-завтра в цьому, а потім будемо переключатися на інші об'єкти. Нині на цьому об'єкті працює 8 волонтерів добровольчого будівельного батальйону. У нас є телеграм-канал, у нас є сайт, куди де можуть долучатися люди, які бажають приймати участь у відновлюванні. Також люди мають змогу залишити там заявку, яким потрібна допомога. Вони описують характер руйнувань, а ми вже приймаємо рішення, чи ми можемо допомогти, та зв'язуємося з ними і виїжджаємо на допомогу. Нагадаємо, 24 будинки зазнали руйнувань внаслідок нічного обстрілу Запорізького району 29 грудня. Російські військові вдарили 3 ракетами С-300 по селу Степне та його околицях. Поранених немає. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.